Знаєте, в нас завжди тут трошки така ситуація, ну, вона стихійна, тому що через те, що музикантів ніхто не запрошує, і вони самі мають прийти. Тут немає такого, знаєте, що о, там приїжджайте ви зараз будете 21:00 виступати, 30-хвилинки фестивальна ситуація. Тут дуже такий формат, лавочі, і спікери виступають, і музиканти. Іноді людям здається, що задовго музиканти, іноді людям здається, що задовго спікери. Але від модерувати це можливо організувати, тому що що таке Майдан, на якому всі мають виступити і всі сказати своє слово. Воно так і виглядає. Ніхто навіть наступну годину буде виступати. Я не знаю, сьогодні покрадійська терція виступала, Чубаєв, фантастичний. Знаєте, що Тартак сьогодні має? Я вже бачила Фома трошки дуже, дуже багато похворів. Таких сумасшедших, як я, цілий кожен ночами напрямую. Як ви тримаєтесь? Я? І скільки піде, я не знаю, чи їх? Чай. Багато цитрусів, імбір, обов'язково рибу з цибулькою або щасничком.